Вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про стан автомобільних шляхів державного значення у Закарпатті, власне, що вже зроблено і що попереду у планах. Спілкуємося про це з першим заступником голови Служби автомобільних доріг Закарпаття Євгеном Петрущуком. Вітаю! Вітаю! Почнемо з підсумків 2020 року. Що вдалося зробити? У 2020 році в Закарпатті зайняло перше місце по відновленню доріг в Україні. Ми відновили приблизно 280 кілометрів. Це такі дороги, як Н-13, дороги Р-21 Хуст-Долина, Долина Хуст, Н-13 Львів-Самбір-Ужгород. Це дорога Н-09, найбільша дорога по відновленню Закарпатської області. Поєднує, як ви знаєте, Івано-Франківську Закарпатську область. Було відновлено 135 кілометрів. Наразі в цьому році закінчуємо приблизно 20-25 кілометрів. І ми матимемо повністю всю Н-09 відновлену в дуже гарному якісному стані. Це такі дороги, як моя улюблена 0718. Яка поєднує М-06 і Р-21, 44,6 кілометри було відновлено. Дорога, яка 50% якої пролягає на висоті більше, ніж 600 метрів над рівнем моря. Як на мене, це наймальовничіша дорога не тільки Закарпаття, але й всієї України. Із таких великих важливих об'єктів, я вважаю, не лише для Закарпаття, але й для всієї України, це було запущено міст Буштино, Довгобуд, який почав проектування в далекому 2004 році. У 2006 році перший раз починало будівництво. Завдячуючи програмі «Велике будівництво» президенту України у 2020 році, знову були початі роботи, отримана вся дозвільна документація від Державної архітектурно-будівельної інспекції. І, як ви пам'ятаєте, приблизно десь у листопаді місяці ми відкрили цей міст, проїзд повністю ним. І тепер маємо дуже такий великий значимий об'єкт саме в місті Буштино і взагалі для всієї Закарпатської області. В принципі, це основні дороги, які ми робили в минулому році. На 2021 рік ми плануємо продовження, це завершення будівництва Н-13 повністю. Я думаю, що до початку літа матимемо всю дорогу Н-13, вже в верхньому шарі, закінчену повністю. І матимемо просто дуже якісне сполучення між Львовом і Ужгородом. Тобто дорогу, яку раніше не сильно користувався. Я, наприклад, сам почав не з вересня місяця дуже багато їздити, дивитись зміни, які там відбуваються. В вересні це був такий дуже випробування було по ній проїхати від початку до кінця. Зараз вже видно перші результати. І я думаю, після того, як закінчиться повністю її відновлення, це буде така дуже туристично популярна дорога, тому що відкриваються дуже великі краєвиди на перевали, на міста, які до цього були такі більш обмежені, скажімо так. Із цікавих фактів, в минулому році було відновлено і фінансування було приблизно 5,2 мільярда. Це рекордне фінансування взагалі на всю Закарпатську область, саме на службу автомобільних доріг Закарпатської області. Фінансування було більше, ніж за останні 10 років разом взятим. Саме завдячуючи цьому було відновлено приблизно 30% всієї мережі державних доріг Закарпатської області. Я думаю, ви там самі користуєтесь, бачите результати. Зараз акцентуємо увагу саме до підготовки до нових об'єктів. І я впевнений, Закарпатська область тільки виграє від того, що ця програма реалізується. Служба автомобільних доріг відповідає за дороги державного значення в Закарпатській області. Це всі Н-ки, М-ки, Тежки, певна кількість. Ну. Наразі служба автомобільних доріг обслуговує приблизно 1032 кілометри доріг державного значення, але ми зараз також ведемо перевірки з обласною державною адміністрацією, щоб деякі важливі такі дороги забрати на баланс служби, також їх включити в програму «Великого будівництва» президента України. І я думаю, що там ми вийдемо з якимись там заявами разом з обладміністрацією десь наприкінці, навіть, можливо, цього місяця. Велике будівництво, амбітний проект. Що заплановано на 2021 рік у Закарпатті? Плануємо також в цьому році М-06. Це важлива стратегічна дорога Київ-Чоп. Вже запустили, маємо вже, проводимо зараз тендери на проєктування. Сподіваємось, там вже перші відрізки, вже маємо підрядників на виконання робіт. Сподіваємось, що там в найближчі
місяці вже матимемо якісь результати з експертизою і будемо запускати також абсолютно будівництво. Продовження дороги Р-21 Хуст-Долина, Долина Хуст наразі виконана до 76-го кілометру. Зараз будемо продовжувати 76-го до 96-го. Подалі будемо потрохи-потрохи рухатись в сторону Хуста. Як ви теж користувалися, можливо, і раніше. Це така дуже важлива стратегічна дорога, яка об'єднує саме Івано-Франківськ, Мукачево, Хуст, Ршаву, Сваляву. Ну, основну таки частину Закарпаття велику дуже. Наразі набагато якісніше покриття. Я думаю, що також до кінця точніше до початку літа закінчимо до 96-го кілометру, потім потихеньку будемо рухатись далі. Маємо два великі об'єкти на проєктуванні зараз по мостам. Це міст Вишково і міст Терес. Дуже великі об'єкти, мости більше 160 метрів. Хочемо також повністю відновити і, сподіваюся, за рік-два вже матимемо повністю відновлені ці великі сполучення. І ще раз повторюю, що закінчуємо дорогу Н-09, приблизно 20-25 кілометрів маємо закінчити, матимемо повністю всю дорогу по Н-09 в якісному сполученні. Із таких об'єктів це ще дорога М-25. Недавно тільки закінчились тендерні роботи на визначення генпідрядника. Плануємо із великих об'єктів ще з обласною державною адміністрацією ведемо перемовини щодо прийняття на баланс дороги Ужок – Нижні Ворота. Вона дуже важлива дорога, яка поєднує М-06 і М-13. Також плануємо забрати її на баланс десь в кінці лютого, на початку березня, почати шукальні роботи з проєктування. І в подальшому також бажаємо, є велике бажання закінчити її в цьому році. Так як ви знаєте, що Сеневир і там, коли був карантинний режим, люди не могли їхати в інші країни, всі почали досліджувати Україну знову, скажімо так, і був дуже великий наплив туристів до озера Сеневир, тому ми зараз там відновлюємо покриття також і плануємо там разом з обласною державною адміністрацією, разом з лісництвом, можливо, там створення якогось інфраструктурного об'єкту, щоб поліпшити транспортне сполучення. Зробимо там чи перехоплюючий паркінг якийсь, організуємо схему заїзду-виїзду автобусів і будемо намагатись там, скажімо так, зробити це туристичне місце більш привабливим і більш комфортним, але такі загальними зусиллями. Пане Євген, дещо про співпрацю з угорськими партнерами. Чи буде продовжуватися будівництво, зокрема, доріг і КПП? Із об'єктів, які такі дуже важливі і стратегічні, це, ви знаєте, є в програмі великого будівництва відновлення прикордонних пунктів, пунктів перетину з сусідніми державами. Якраз зараз ведемо перемовини, сьогодні мала нараду з прикордонною службою, будемо визначати саме ці пріоритетні об'єкти, куди треба підвести ці маленькі відрізочки маршрути, щоб було таке якісне сполучення з прикордонними пунктами. Тому що в першу чергу, коли хтось заїжджає, чи туристи, чи люди, які повертаються з інших країн в Україну, перше, що вони бачать, це сполучення від КПП до того міста, куди вони рухаються. Із таких цікавих об'єктів є в нас велика програма, як ви знаєте, давно вже це угорські кредити, обхід Берегова, який проговорилось. Наразі ведемо переговори щодо розпочатку цього об'єкту. Там є певні складності з проєктуванням, отриманням технічним умовами переносу газотранспортної системи, дозвіл газотранспортної системи по переносу труби або і перевлаштуванню. Маємо великий амбітний дуже проєкт на цей рік. Хочемо запустити сполучення пан-європейської магістралі М3. Це Київ-Лісабон, ми її називаємо там Дейда-Гать. Це 10 кілометрів нового будівництва першої Б-категорії, яка буде сполучати. Це новий контрольно-пропускний пункт і це нове поєднання Закарпатської області і Угорщини. Тобто нове поєднання, взагалі великий магістральний маршрут, поєднання України і Угорщини. Також ведемо зараз перемовини з словацькою стороною з приводу будівництва продовження дороги з Кошиці Д1
на новий контрольно-пропускний пункт Сторожниця, але поки що ми в переговорній позиції, тому що маємо зрозуміти, які темпи проєктування будівництва зі сторони наших колег зі Словаччини і якось їх, скажімо так, приєднати до наших планів, щоб ми рухалися в одному темпі. І ще з одних об'єктів важливих – це будівництво нової дороги КПП «Біла Церква». 1,5 кілометра якраз ми маємо добудувати. Сьогодні проводили зранку нараду з приводу проєктних робіт. Зараз виписуємо технічне завдання, погоджуємо його разом з «Укравтодором». Я думаю, найближчим часом почнемо вже тендерне проєктування проводити і визначати, хто буде підрядною організацією, хто буде проводити цей важливий об'єкт. Це такі основні об'єкти, які ми зараз плануємо запустити. На 2021 рік, скажу, не менш амбітні плани, ніж було на 2020 рік. Я сподіваюся, що Закарпатська область, служба автомобільних доріг Закарпатської області повністю виконує той амбітний план, який перед нами ставить центральне керівництво. І вважаю, що там саме завдячуючи цій програмі «Велике будівництво президента України» буде досягнути такі значні проривні проекти в Закарпатській області. Ми поговоримо про угорські кредити. Наразі в угорському кредиті зазначена сума приблизно 50 мільйонів євро, але ми ведемо зараз перемовини з угорською стороною щодо внесення певних змін, ну і збільшення також суми, і внесення деяких змін саме в цю угоду, тому що вона там, як ви знаєте, приймалася досить давно, і хочемо її трошки вдосконалити і прописати більш там якісно, скажімо так. Тому сподіваємося, що також там найближчим часом оновимо цю угоду і Закарпаття матиме додаткові можливості для розширення своїх мережі доріг в Закарпатській області. І з огляду на погодні умови і ситуацію на дорогах, як відбувається утримання автодоріг взимку? По експлуатації, давайте, зараз зимовий період, дуже, як ви бачите, навіть там погоді, яка у нас за вікном, такі є виклики для області, не тільки для Закарпатського, для сусідніх всіх областей. Наразі в нас саме великий виклик – це перевали. Ми повністю превентивно намагаємося відслідковувати погодні зміни і превентивно приймаємо рішення щодо експлуатації саме цих об'єктів такий в пріоритеті. Да? По стану на останній звіт у нас був на 10-ту ранку. Таких складних якихось погодних складних ситуацій за рахунок важких погодних умов у нас немає. Тобто всі служби абсолютно комунікують між собою, мали певні звернення на диспетчерську, вони також всі відпрацьовуються. Тобто запас солі є, запас піску є, всі підрядники виконують повністю всі вказівки, які перед ними ставляться, працюють на максимум. Всі представники служби також там поділили між собою зони відповідальності, хто що контролює, щоб візуальними оглядами також можна було більше проконтролювати. В цьому році почали використовувати більш сучасні методи по комунікації як з підрядними організаціями, так і відсотковування маршрутів, де саме які машини рухаються за допомогою там, GPS-трекерів, з допомогою системи тікету. Тобто ми бачимо, звідки йде звернення, і одразу передаємо на ту чи іншу відповідальну службу, чи там підрядника, це звернення, яке є. Тобто намагаємося реагувати максимально швидко. Бачимо, певні там були ускладнення, там на інтернації були повалені дерева, да, але також велика вдячність МЧС, МНС, точніше, вони оперативно дуже відпрацьовують всі ці екстрені ситуації, якраз злагоджені такій роботі. Як ви бачите, поки що ніяких таких великих ексцесів не було. Будемо сподіватися, що так буде надалі. Наразі в Закарпатській області в службі автомобільних доріг є три великі підрядники. Кожен з них відповідає за велику частину. Там можу потім по кілометрам сказати приблизно, де в кого яка відповідальність. Тобто це все приватні компанії, які там дуже давно представлені в Закарпатській області. Це великі компанії. І
Зараз також з ними ведемо діалог, вони оновлюють парк техніки, там вони в себе на сторінках теж у Фейсбуці показують нове обладнання, яке вони закуповують. Вони також мають додаткові контракти з приводу там на всякий випадок, якщо будуть якісь екстрені ситуації, мають додаткові контракти з іншими службами, які в разі чого їх можуть підстрахувати. Але поки що та кількість техніки, яка є у підрядних компаній, більш ніж вистачає для того, щоб експлуатувати всю мережу доріг в Закарпатській області. Підрядників по будівництву трошки більше в Закарпатській області, але в основному із великих компаній в нас працює, от, наприклад, Н-13 робить компанія «Онур». Вона також будувала Н-13 зі сторони Львова. По 0718 також виконувало ці роботи. Є великий підрядник, ну такий локальний, скажімо так, він тут вже досить давно, це ШБУ-77, яка виконувала частину дороги Н-09. Є із таких великих об'єктів є компанія ПБС, яка виконує великий об'єкт Р-21, також частину Н-09 зі сторони Івано-Франківської області. Ну, основні такі великі. Є ще компанія «Технобуцентр», яка там виконує, в неї залишився перехідний об'єкт на М06 також. В принципі, це такі основні гравці великі саме. А там менших, там більша кількість набагато. Ну і головне питання, яке турбує всіх закарпатців, коли ж ми зможемо 100% їздити по гарним дорогам краю? Хочу повторитися, якщо ви бачили про результат 2020 року, кількість доріг, яка була відновлена, і так дуже велика і рекордна. Якщо ми збережемо такі ж темпи, я думаю, за рік-два ніхто навіть не пам'ятатиме, як виглядала стара дорога погана. У нас є такий жарт, що треба залишити якусь одну дорогу, щоб всі пам'ятали, як вона виглядала раніше. Але це жарт, так. Тому я думаю, що за цей рік всі мешканці Закарпатської області побачать, що результати як були зафіксовані, і далі рухаємося вперед, розвиваємо ще більше. Тобто ці великі всі об'єкти набагато поліпшать життя, я думаю, і економічний, і повністю стан на області. Тому що, як ви знаєте, основна функція дороги – це перевезення вантажів і пасажирські перевезення. Якраз багато хто вже каже, що раніше там дорогу, яку користувалися там 1,5 години, зараз за годину доїжджають. А ці кожних 30 хвилин на кількості людей, які їздять, це великі значні результати. Тому сподіваємось, що темпи зберігаємо, маємо амбітні плани, рухаємося, світле майбутнє. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення і за вашу роботу. Бажаємо вам успіху. А вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.